Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Катерина з Дніпра, студентка і блогерка. Щоосені вона намагається смачно, а головне – натурально зміцнювати власний імунітет. В соцмережах дівчина запустила марафон здорового, а головне – вітамінного харчування. Я особисто вживаю яблука, гарбуз, мед, імбир. Це дуже важливо, а також прянощі. Серед рецептів, які найбільше Катя любить цієї пори, одразу згадує один. Назву я ще не вигадала, але це рецепт, який просто можна назвати вітамінізованою бомбою. Він включає в себе і імбир, і яблука, і мед, і гарбуз, звичайно. Тому він дуже корисний. Також періодично дівчина купує червону ікру. Цей продукт не сезонний, проте справді корисний і, головне, дуже смачний. Ну, взагалі, якщо є така можливість, я обожнюю їсти ікру ложками, в буквальному сенсі. Але, ну, звичайно, можемо випити чай з хлібом та ікрою. Лікарка-дієтолог Анна Білокос розповідає, осінь надзвичайно багата на вітамінні продукти. Головний – це гриби. В першу чергу гриби – це мощні антиоксиданти. Антиоксиданти допомагають підтримувати хороший рівень імунітету. Гриби слід вживати дозовано – до 200 грамів на день, максимум тричі на тиждень. Ті ж цінними зараз і яблука. Багаті на антиоксиданти, клітковину, вітаміни В, А, С, Е. І, звісно ж, як можна забути про гарбуз. Багатий на клітковину, калій, бета-каротин та вітаміни В та А. Вітамін А крайне необхідний нашому організму для хорошого імунітету, для защити від онкозаболівань, в тому числі для того, щоб було остре зріння і для хорошої кожи. А ще осінь – пора квашеної капусти. Там образується огромне кількість про- і пребіотиків, так необхідно нашому кишечнику. Ми знаємо, що кишечник – це основний імунотворний орган. От здоров'я кишечника залежить, який буде сильний імунітет і як добре ви будете боротися з різними заболіваннями. До речі, про ікру, яку любить Катерина з Дніпра. Це продукт всесезонний. Восени він здатен зміцнити імунітет та наситити організм потрібними вітамінами. Там огромне кількість жирних кислот, правильних. А також це хороший істочник білка. Порядка 1-2-3 чайні ложки в сутки будуть восполняти необхідним кількістю омега-3, вітаміна А, вітаміна Е, вітаміна Д в тому числі. І що цікаво, найкорисніше – споживати ікру саме ложками і не поєднувати її з жирами чи вуглеводами.